Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Повідомлення про замінування школи номер 16 не підтвердилось. На Миколаївському ставку стався мор риби. Подробиці у випуску. Повідомлення про замінування загальноосвітньої школи номер 16 не підтвердилось. Навчальний заклад у мікрорайоні Тернівка обстежували рятувальники, поліцейські та кінологи зі службовим собакою. Станом на 11:30 заняття в школі повністю поновлено. Після повідомлення про замінування з закладу евакуювали понад 600 людей. Це учні, викладачі та технічний персонал. Про замінування школи на Горького 46 повідомили о 9:40. Приїхала служба, державна надзвичайна служба МЧСники приїхали і повідомили, що школа замінована. Ми почали організовану евакуацію дітей з приміщення школи. Евакуація прийшла організована, без всяких суточок, все добре пройшло. Приїхали всі служби, і швидка допомога, і рятувальники, і вибухотехнічна служба, і кінологи, всі приїхали. Приміщення було оглянуто, ніяких вибухів, вибухових речовин не було знайдено, слава Богу. Ніяких підсумкових або контрольних робіт, які, можливо, хтось хотів би зірвати, на сьогодні заплановано не було, розповідає директорка школи Тетяна Варв'янська. Попередньо дії зловмисника кваліфіковані за статтею 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Наразі поліцейські встановлюють особу, яка надала хибне повідомлення про замінування школи. Нагадаємо, що санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Повторне вчинення таких дій карається ув'язненням на строк до 8 років. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Вознесенську правоохоронці заарештували місцевого жителя та двох миколаївців. За версією слідства, чоловіки займалися здирництвом. Миколаївські поліцейські затримали групу, до якої входило троє осіб, за вимагання понад 2000 доларів США у мешканця Вознесенського району. Встановлено, що на початку березня зловмисники підійшли до потерпілого та почали вимагати грошові кошти за неіснуючий борг, погрожуючи у тому числі його родині. Слідчі затримали усіх трьох громадян в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також наразі їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, а саме вимагання, за яке передбачено покарання до 7 років позбавлення волі. Суспільне Миколаїв готове озвучити позиції учасників події або їхніх представників, якщо вони виявлять таке бажання та звернуться у редакцію в будь-який зручний спосіб. Громадська мережа «Опора» у Миколаївській області провела моніторинг місць для розміщення матеріалів передвиборчої агітації. Всього їх в Миколаєві 17. Координатор спостережень Дмитро Баштовий говорить, більшість з них вже облаштовані. Із порушеннями щодо розташування або повною відсутністю агітаційних дощок зафіксовано 4 адреси. Заводський район, вулиця Сіна, 44. На цьому будинку адміністрація мала облаштувати місце для розміщення передвиборчої агітації. Виконати роботу треба було до 5 вересня. По розпорядженню міського голови, так, це саме за адресою Сіна, 44, повинно облаштовувати це місце. Тобто вимог, як воно, по якому вигляді, воно не встановлено,
Але ми, як ми бачимо, і можна в порівнянні з іншими містами, тут взагалі відсутня якась табличка або взагалі якийсь стенд, який би інформував, що тут розміщуються там матеріали передвиборчої агітації. З 2016 року ця будівля є об'єктом культурної спадщини. Дмитро Баштовий говорить, цей факт забороняє розміщення будь-яких матеріалів агітації. Місця визначені під агітацію – це місце, де можливо розміщувати. Якщо ми будемо там розвішувати матеріали передвиборчої агітації на деревах, парканах, наприклад, це вже буде порушувати правила благоустрою, за що є адміністративна відповідальність. У розпорядженні міського голови вказано, що будинок на балансі управляючої компанії ЖЕК номер 10. Директор Руслан Запорожан говорить, ніяких розпоряджень щодо облаштування місць під агітацію на будинку не отримував. На сьогоднішній день на кожному під'їзді є інформаційна доска, де можуть люди прийти, наклеїти, скажімо так, агітацію, ну, без різниці, будь-яке оголошення. Зони, де можна проклеювати будь-яку інформацію для жильців. Дмитро Баштовий говорить, місце для інформації має бути людним. А такі таблички біля під'їзду недоступні кожному миколаївцю. Голова адміністрації Заводського району Віктор Дмитрук відмовився коментувати відсутність агітаційного місця саме за цією адресою. Всього у Заводському районі зареєстровано 7 місць під агітацію. За адресою спортивна 1/1 біля центрального міського стадіону дошка для матеріалів встановлена. Можна сказати, що воно обладнано належним чином, тут є позначка, що тут розміщуються матеріали, але питання в розмірах все ж таки. Розуміючи, як ми і казали раніше, розуміючи, яка кількість кандидатів може бути, чи буде достатньо цієї дошки, щоб кожен мав право розмістити свій матеріал і взагалом, щоб не порушити всіх інших кандидатів щодо розміщення. Із порушеннями виборчого законодавства встановлений стенд під матеріали передвиборчої агітації в центральному районі на 6-й Слобідський ринок «Україна». Він розміщений на зупинці трамваю. Будь-який кандидат, власне, розміщуючи тут місце для агітації, тут матеріал для агітації, він по факту не порушує законодавство, тому що в нього є виділене місце, але місце є забороненим. Тому, по суті, є порушення, і викликаючи поліцію, поліція вже буде розбиратися, розслідувати, тобто, хто є суб'єктом правопорушення. Або це кандидат, або це адміністрація, чи окремі посадові особи, які встановили саме тут місце забороненим виборчим законодавством. Голова адміністрації Центрального району Миколаївської міської ради Олександр Береза телефоном прокоментував, що на 6-й Слобідській місце для розміщення агітаційних матеріалів зареєстроване з 2017 року. Воно розташоване у людному місці, тому не порушує законодавство. До цього були вибори президента, вибори до Верховної Ради, позачергові. І зараз місцеві вибори і всі виборчі кампанії – там, всіх, і в тому числі в цьому місці були ці дошки. Зупинка, вона ж якби знаходиться на там ринок, цей продовольчий, Україна. І виходить, що вона якби як на цьому зупинка і на цьому ринку. Тому якби і визначили, і було визначено це місце. Але воно там давно. Зауважень до цього не було. Тетяна Макушева, Василь Фільмон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Берег Ленінського ставку, що в місті Новий Буг, вкритий мертвою рибою. Причини з'ясовували кореспонденти Суспільного. Так виглядає Ленінський ставок у місті Новий Буг. Поверхня водоймища усіяна мертвими карасями. Новобужани скаржаться на неприємний запах загноєної риби. Ірина Носкова говорить, проблема виникає щороку. Ми не можемо вночі відкрити вікно, щоб подихати свіжим повітрям, тому що сморід розноситься. Якщо вдень, то ще хоч трошечки вітерець, і вітерець розноситься цей весь сморід. Вивіз на інгул, на річку інгул 23 черепахи, які вийшли з ставка. Які ми просто не було нам чим знятися, все я спас і черепах відвіз, туди в річку кинув. Вони зараз тваринний світ себе знищені на цих ставках. Через відсутність міської каналізаційної системи побутові стоки потрапляють у ставок. Це у нас така є у Новобугі центральна каналізація, яка уходить в 4 ставка. Ми в 19-му році обращались до міського голови, у нас було колективне звернення, нас там 25 чоловік описалось, ми отримали там таку відповідь, називається, нас просто відпуляли. Тобто нас не ставок, а у нас просто, на самом деле, є каналізація. От є существує 4 ставка, це каналізація. А це тістічні стоки, які потрапляють у Ленінський ставок.
Должні були зробити у нас тут очисні споруди, як би очищалось, щоб воно чиста вода йшла, біотал. Кошти виділилися цей рік, але їх так сюди не внедріли, і вони чи лежачі, їх назад вернули, я навіть не знаю. Ну, щось не здвигається, тут не стройка, не улучшені, нічого. Здання стоїть, колись робило, насосна робила, тут працювали люди, і воно все викачувалося, оце все не бігло в річку. Час це все біжить. Воно спускається туди до Ленського ставка, де зараз риба бідна вся на поверхні. Новобузький міський голова Максим Лагодієнко говорить, питання очищення каналізаційних стоків виникло давно. На позачерговому засіданні профільної комісії розглянули питання та доручили відповідним службам провести аналіз води та встановити причини, що призвели до загибелі риби. На території міста років 5-7 назад несанкціоновано було підключено каналізаційні мережі. І це стоки води йдуть в водоймище. Ми міською радою створено вже комунальне підприємство «Правопорядок», яке буде здійснювати дані функції і вже будемо обстежувати дані водоймища для того, щоб закривати. 10 лютого 2020 року інспектор зі структури Держінспекції відібрав проби з води даного ставку. За результатами досліджень зафіксовано концентрацію забруднюючих речовин. По сульфатами превищення в 2,8 рази, від 2,8 рази до 4,3 рази превищення по сульфатам. По хлоридам в 2,7-2,9 разів. Тобто почти в 3 рази допустимі норми по хлоридам і сульфати превищення там 4 рази. Там йде зброс неочищених стічних вод, тобто не тільки там хімічне якесь влияння, може бути і бактеріологічне влияння. Тобто нинішня ситуація з пандемією коронавірусу, то це може бути дуже серйозні наслідки. Ініціативна група з числа жителів Нового Бугу зверталася і до поліції. 3 вересня, коли почався масовий виплив риби на берег, я позвала поліцію і написала заяву. Заяву прийняли в присутності двох свідків. Відповіді мені від поліції немає. У 2011 році Новобузька міська рада взялась за вирішення проблеми стічних вод, замовивши проєктну документацію на реконструкцію системи очищення каналізаційних стічних вод з використанням очисних споруд типу біотал. Робочий проєкт був виконаний, але не реалізований. За даними «Прозоро», 6 червня 2019 року був оголошений тендер на реконструкцію системи водоочищення каналізаційних стічних вод з використанням очисних споруд типу біотал за адресою місто Новий Буг, вулиця Радісна, 42. Участь взяла одна компанія – товариство з обмеженою відповідальністю, проєктна компанія «Альянс» з очікуваною вартістю в 348 тисяч 777 гривень. Новобузький міський голова Максим Лагодієнко говорить, проєктанти працюють над зауваженнями. Коли процедура завершиться, міська рада має затвердити документацію на сесійному засіданні, після чого вона буде передана управлінню капітального будівництва облдержадміністрації для продовження роботи на об'єкті. Коли це станеться, Максим Лагодієнко не говорить. 4 вересня В'ячеслав Нецибулько написав заяву до поліції. Там ситуацію поки не коментують. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 14 вересня в Миколаївській області виявлено 62 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 2114 хворих. За добу 4 летальних випадки. За останню добу в Миколаївській області захворіла 62 особи. З них у місті Миколаєві 50, що складає 80% від загальної кількості захворівших. 4 особи захворіли у Баштанському районі, 2 особи у Вітовському районі. І по одній особі у місті Вознесенську, Березанському, Веселинівському, Кривоозерському, Миколаївському та Новоодеському районах. Одужало 2 особи – це мешканці міста Миколаєва, які перебували на амбулаторному лікуванні. Та померло 4 особи. Серед померлих це всі жінки, 56
60 років, 63 років, 69 і 71 року. Дві померли особи у Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Одна особа знаходилась на лікуванні у Миколаївській обласній клінічній лікарні і одна у Первомайській центральній районній лікарні. За місцем проживання це одна особа мешканка міста Вознесенська, одна особа мешка в Єленському районі, одна особа мешканка міста Миколаєва і одна особа мешканка міста Херсон. Заходила спочатку на лікування Миколаївської обласної клінічної лікарні, потім її була переведена до Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб, де вона і померла. Від сьогодні Вознесенськ входить до помаранчевої епідемічної зони. Які обмеження діятимуть в місті, дивіться в наступному матеріалі. Жителька Вознесенська Олена Заворотченко щодня на роботу їздить маршруткою. Говорить, більшість людей масками не користуються, дистанції не дотримуються. Водії, наприклад, і кондуктора, вони в масках завжди. Це варто відмітити, що перевізник так більш відповідально до цього ставиться. Мешканці – ні. На ринку, вчора була на базарі, там взагалі ніхто не ходить в масках абсолютно. Ну, просто одиниці. Якщо з 10 взяти – один. Один на 10, десь так. В магазинах, ну дійсно, що в магазинах, можливо, трошки побільшало людей, які в масках, наприклад, якщо взяти там з суботою, в порівнянні з п'ятницею, да, те, коли я була там в місцях масових скупчень людей, то трошки більше. Але якщо там дивитися, це такі в обідній час, але якщо ввечері вийде там десь в кафе або ще десь, то, в принципі, ситуація така ж сама. От вчора там навіть також бачила, що абсолютно нічого не змінилось. Можливо, сьогодні перший день введення, сьогодні буде щось ясніше ввечері, там, чи показовіше більш завтра. Але зараз, наприклад, я на собі нічого не відчула. Вознесенський міський голова Віталій Луков каже, люди в місті карантинних заходів не дотримуються, і це призвело до збільшення хворих на COVID-19. Більшості своєї не дотримується, тому що до тих пір, поки когось не торкнеться особисто, він думає, що це забаганки влади, чи це якісь зловживання, всесвітній заговор і інша дурниця. Школа була одна закрита у нас, гімназія з понеділка, сьогоднішнього дня вона працює. Дитячі садки працюють, поки що всі, там не було виявлено хворих. У нас є проблема, там в пенсійному фонді є хворі, і він зараз на такому дуже жорсткому обмеженні. Газове господарство взагалі на карантині, то там на центрі зайнятості теж хворі люди на карантині. Наш відділ управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету теж на карантині, там тільки може через день-два потрошки люди виходять. Кількість розінфікованих, які під час тестування виявляються, вони дали рост показників на середню кількість тестованих, і тому Вознесенськ був переведений до наступної карантинної зони. Обмеження додаються до попередніх обмежень, які були. Це найтакі проблемніші. Це перевезення пасажирів автомобільними, міськими та громадським транспортом здійснюється тільки в кількості 50% місць для сидіння. Також забороняється діяльність спортивних залів та фітнес-центрів, які не можуть забезпечити присутність більше, ніж однієї особи, ну, якщо не буде менше, ну, десь одна особа на 10 квадратних метрів. До спортивних залів та фітнес-центрів віднесли також гуртки спортивні позашкілля та рекомендуємо громадським організаціям, які займаються спортивними громадськими організаціями з дітьми, щоб вони одна особа на 10 квадратних метрів приміщення. Також в помаранчевій зоні це проведення медзакладами планових госпіталізацій, але ми це вели ще, будучи в жовтому рівні. «162 спортсмени з 16 областей. У Миколаєві відбувся чемпіонат України з велоспорту серед юнаків та дівчат. До старту готується 15-річна Анастасія Прочухан з Кропивницького. Дівчина говорить, незважаючи на досвід виступів на змаганнях високого рівня, цей чемпіонат проводить невдало.
В останній гонці має на меті фінішувати у топ-10. Я вважаю, що до цих перегонів відновилася і готова сьогодні продемонструвати свій нормальний результат. Дівчата у нас дуже сильні взагалі, і конкуренція у нас добра. Катерині Кондрашовій 16. Представляє Кременчук. У перший ігровий день під час командної гонки дівчина фінішувала третьою, а наступні перегони через падіння завершила щаблем нижче. Сьогоднішню змагальну дисципліну вважає найскладнішою. Це більш швидкісна гонка. Усі парні кола дається фініш. Беруться 5 учасників і вони набирають очки. Тобто, наприклад, друге, четверте, шосте кола – це основні фініші. А перша і третє – тільки одна людина береться і тільки один бал дають. Я завжди плутаю, де основний фініш, а де проміжний. І рано викладаюся. Чемпіонат України з велоспорту серед юнаків та дівчат 2008-2007 та 2006-2005 років у Миколаєві відбувався вперше. Тривалість змагань – 3 дні. Командна естафета відбувалася на ділянці траси в бік селища міського типу Ольшанське. Гонка з вибуттям – на картодромі у Корабельному районі. Завершувався чемпіонат критеріумом, тобто груповими кільцевими перегонами. Це кільце має дистанцію 1 км 200 метрів. От кожна вікова група також йде різну дистанцію. У дівчаток молодших 12 кругів, от, у старших хлопців буде 40 кругів. У нас сьогодні розігрується 6 фінішів основних і 6 проміжних. За проміжний дається 1 бал. То якщо спортсмен виграє всі, що у нас виходить, 36 балів. Ну, це, звичайно, нереально, такого не буває ніколи, щоб все виграв один і той же спортсмен. Ну, я думаю, мабуть, балів 20 буде у переможця. Завершити перегони можуть не всі. Знімають з дистанції за відставання. От якщо спортсмен відстає більше, ніж на 1,5 хвилини від основної групи, може зійти сам спортсмен, якщо падіння було, поломка. Ну, все, на дистанції може бути все, що завгодно. Закінчують гонку дівчата категорії 13-14 років. Першою фінішну пряму перетинає Валерія Пономаренко з Миколаєва. Розповідає про стратегію, яка допомогла перемогти у цій дисципліні. Було дуже складно. Вчора була важка гонка. І виграти сьогодні теж було дуже складно. У принципі, на таких колах пересічних сидіти, а на основних фінішувати. Друге місце у категорії дівчат 13-14 років посіла рівненчанка Вікторія Дзьолось. Третьою фінішувала Катерина Воротіленко з Кіровоградської області. Дівчата 15-16 років. Перше місце Софія Трубчанінова з Харківської області. Друге місце посіла миколаївська спортсменка Анна Колижук. Третьою фінішувала Ольга Светюха з Чернігівщини. Юнаки 13-14 років. Перше місце у миколаївського спортсмена Дмитра Савченка. Другим фінішував Ілля Пилипчук з Житомирської області. Третій – Арсеній Єлашко з Харківщини. Юнаки 15-16 років. Першим фінішував Валентин Кабашний, Харківська область. Другий – Семен Сімон з Києва. Третій – Матвій Ушаков, також місто Київ. Наступного четверга – черговий етап чемпіонату, який прийматиме Кропивницький. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся з вами. Мирного вечора. Побачимось.